Непонятно, почему эти пожилые люди и молодые люди мокнут сегодня под дождем и полностью заблокировали работу крупнейшего предприятия. Почему они это делают? Объяснить невозможно. Мы долучилися до громадської акції з приводу блокування підприємства «Мегаполіс», власником якого являється Касаєв. Це російський мультимільярдер. Він тримає в Росії 60% роздрібного ринку тютюнових виробів. Також контролює завод імені Дєгтярьова. Дуже потужний військово-промисловий об'єкт, виробами якого вбивають наших добровольців та солдат на сході. Ви знаєте, з чого вони це взяли, непонятно, і судя, як об этом можуть говорити пенсіонери, мені теж непонятно. Олігархи Саєв поняття не имею, ничего не могу об этом сказать. Могу сказать, что компания «Мегаполіс України» является украинской компанией с международными корнями. Которая принадлежит Борису Кауфману, правильно? Это украинская компания. В учредительство компании входят граждане Украины, иностранные граждане. Если вам нужны фамилии, вы можете обратиться в наш головной офис, пресс-служба вас выслушает и даст все четкие уже. Но в сегодняшней ситуации говорить сложно. Российский олигарх Исаев имеет отношение к компании? Компания украинская, еще раз я вам повторяю. Но она находится физически в Украине, а происхождение капитала, то есть... Это украинская компания с международными корнями. Отношения, я вам не могу сказать, не имеет отношения. Скажите, пожалуйста, как долго вы планируете блокировать? Взагалі в планах, поки антимонопольний комітет не скасує монополію компанії «Мегаполіс» в Україні. Вона тримає 96% роздрібного ринку тютюну в Україні. Жоден виробник не продасть будь-які інші дистриб'юторські організації сигаретні вироби, крім як через «Мегаполіс». Я стояла у стоков компании, которая создавалась на территории Украины, да, украинской этой компании. На протяжении всех лет я работала в этой компании. Я вижу, как компания заботится о своих гражданах Украины прежде всего, о своих сотрудниках. Компания, я могу сказать, очень много людей, ребят, служат сейчас в АТО. Компания заботится об их семьях. Более того, когда у нас случилась беда в стране на территории Востока, да, у нас были представительства на той территории. Ни один сотрудник, когда были закрыты представительства, которые находятся на востоке страны, ни один сотрудник не остался без работы. Компания абсолютно всех сотрудников трудоустроила в других подразделениях на всей территории Украины. Персонал предприятия «Мегаполіс» на нашей стороне, потому что сегодня с ранку был критичный момент. Персоналу було рівно ж стільки, скільки активістів. Було проведені переговори. Персонал підтвердив наші слова про те, що «Мегаполіс» в свій час за допомогою тиску і примусу скупляв дистриб'юторів тютюнових в Україні. Багато персоналу перейшло працювати на «Мегаполіс». Вони це все знають, вони це все розуміють. Вони як виїхали, так вони відразу, ми їм розблокували в'їзд, і вони заїхали на територію. При тому, що якби вони дуже сильно хотіли, вони б нас знесли. Я вам можу сказати, що у нас в компанії насчитується більше 3000 чоловік, які на протязі 5 років стабільно отримують заробітну плату. Це професіонали високого рівня, які осуществляють дистрибуцію сигарет на високому європейському рівні по всій території України. Данная схема работы компании дает максимально удовлетворить потребности, прежде всего, конечного потребителя, производителя, рынок сделать прогнозируемым, регулярным и максимально наполнить бюджет налогами. Представник цієї компанії, топ-менеджер, я не знаю, як її звуть, постійно напирає на те, що вони являються компанією європейського ринку, надають послуги європейської якості. Я не розумію, як може бути монополія абсолютно показником якості. 96%, задумайтесь. Причому підписані такі жорсткі контракти з виробниками тютюну, що вони при всьому навіть своєму бажанні не можуть продати будь-кому іншому, крім як через «Мегаполіс».
Ви охороняєте там підприємство, чи ви з якою метою перебуваєте? Прес-центр, зверніться, вам назвуть інформацію, що вам пояснює. Там все вичерпно пояснює.